Сполучені Штати заявили, що лідери Групи Семи на саміті цього тижня оголосять про надання допомоги Україні на основі використання заморожених російських активів. Як повідомляє «Європейська правда», про це на брифінгу заявив речник Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі, повідомляє Bloomberg. Агентство зазначає, що ця заява може свідчити про те, що лідери G7 майже домовилися про угоду щодо оголошення кредиту в розмірі близько $50 мільярдів, які виплачуватимуть за рахунок прибутків, отриманих від заморожених активів Росії. Ми оголосимо про нові кроки, щоб розблокувати вартість знерухомлених російських суверенних активів на користь України та допомогти їй відновитися. Представник адміністрації президента США не став стверджувати, що країни G7 досягли повної домовленості та утримався від подробиць, але дав зрозуміти, що очікує на угоду між країнами. Ми оголосимо про нові кроки, щоб розблокувати вартість знерухомлених російських суверенних активів на користь України та допомогти їй відновитися. І Bloomberg повідомляє про те, що було відомо, що політична угода, про яку оголосять цього тижня, може залишити деякі деталі для подальших переговорів. Один із ключових технічних аспектів, який, ймовірно, буде врегульовано пізніше, полягає в тому, як будуть розподілені ризики між країнами, йдеться у публікації. Очікують, що ці кошти підтримують Україну в середньостроковій перспективі, і, за словами неназваних посадовців агентства, вони допоможуть покрити фінансові потреби у 2025 році та в подальшому. Надходження від заморожених активів у Європі за оцінками становитимуть від 3 до 5 мільярдів євро щорічно, залежно від відсоткових ставок та інших факторів, повідомив про це американський посадовець на умовах анонімності. І, за його словами, Сполучені Штати Америки сподіваються, що угода можна буде ухвалити таким чином, щоб уникнути необхідності схвалення у Конгресі. Гроші можуть бути доступні пізніше цього року, додав він. І раніше стало відомо, що лідери Групи Семи на саміті всередині червня все ще сподіваються досягти угоди про використання прибутків від заморожених російських активів для допомоги Україні. Але консенсусу поки що не досягли. Я ж нагадаю, що пропозиція США передбачає, що країни Групи Семи нададуть Україні кредит у $50 мільярдів, які виплачуватимуть за рахунок прибутків, отриманих від цих заморожених активів Росії. Натомість Євросоюз висунув альтернативну пропозицію, згідно з якою він сам надасть кредит для України, використавши як заставу свій 7-річний бюджет у розмірі 1,2 трильйона євро. Країни ЄС не вирішили, яку з цих пропозицій підтримати. Також хочу додати інформацію важливу про те, яка з'явилася з боку Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки, що Сполучені Штати запровадили нові санкції проти більше 300 фізичних, а також юридичних осіб у Російській Федерації і третіх країнах, які допомагають ворогу підтримувати його ВПК, військово-промисловий комплекс, його воєнну машину, і нові санкційні обмеження також розширюють можливості, зокрема, і вторинних санкцій, які були введені проти іноземних фінансових установ. Зокрема, і обмеження торкнулися російського військово-промислового комплексу. Йому заборонили використання американського програмного забезпечення і послуг інформаційних технологій. І, як згадувалося вище, санкції були введені проти більш ніж 300 фізичних та юридичних осіб як у Росії, так і за її межами. Йдеться про країни Азії, Близького Сходу, Європи, Африки, Центральної Азії та Карибського басейну. До списку, наприклад, потрапили Московська біржа, Національний кліринговий центр НКЦ, Національний розрахунковий депозитарій, страхова компанія «Согаз», далі АТ, Російська національна перестрахувальна компанія, у тому ж числі. Ось ці санкції, про які ми з вами говоримо, вони торкнулися і російських банків з їхніми офісами в Китаї, Індії, інших країнах і технологічних підприємств, які виготовляють продукцію для військово-промислового комплексу країни-терориста Росії. Транснаціональних мереж, які працюють із золотом російського виробництва і сприяють продукції безпілотників в Росії, а також допомагають ворогу обходити санкції. Ну, якщо говорити в загальному, підсумовувати про санкції проти Росії, то ми пам'ятаємо, що від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України
Захід суттєво посилив санкції проти країни-терориста, і, як приклад, Європейський Союз вже загалом запровадив 13 пакетів санкційних обмежень, ба більше наразі вже триває робота над наступним 14-тим пакетом, і до нового списку можуть потрапити 21 російська компанія, втім перелік поки що не оприлюднений. Але ми бачимо ось такі позитивні новини з боку наших партнерів, зокрема з боку Сполучених Штатів Америки.